чесно, тобто необхідно ідентифікувати особу. Ідентифікувати особу можливо тільки за умови того, коли людина подає свої дані, і в даному випадку по програмі для електронного голосування передбачається, що можуть взяти участь тільки ті, які пов'язані під банківську систему. Доброе утро, Оксана Антоновна. Саша, вы извините, что, за миску рада? Я уже каждое утро сюда прихожу. Что конкретно сейчас за мероприятие было? Потому что я видел в зале чиновников, видел депутатов и видел еще какую-то категорию людей. Что это происходило? Це працівники міськвиконкому, яким я разом із Леонідом Доносом довели ще раз інформацію про бюджет участі і про механізм голосування за проекти. З врахуванням того, що зараз йде активна фаза в цьому нашому проєкті, який ми реалізуємо, а саме голосування, і від того, як проголосують мешканці, буде залежати, які проекти будуть реалізовані, ми вирішили, що необхідно ще раз для наших працівників, які тут працюють, вони ж є флагманами, вони несуть цю ідею до людей, вони працівники і міської ради, міськвиконкому, значить, вони причетні до всіх тих ідей, які тут акумулюються і реалізуються, тому вони перші повинні бути активними, тому що основна ідея цього проєкту – це активізувати громаду до участі. Як довго голосування буде проходити? Завершується 31 жовтня, і потім 3 дні у нас буде на підведення підсумків результатів голосування. Спасибо большое.